Доброго дня, 13.30, Нова Поділля, випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. 18 представників громадських організацій, фондів Хмельниччини та волонтери сьогодні зібралися в обласній раді з вимогою скликати позачергову сесію негайно, аби підтримати звернення до президента України Володимира Зеленського стосовно недопущення втілення формули Штайнмайєра. Серед них – об'єднання учасників та інвалідів бойових дій «Подільська Січ», «Ветеранське братерство», «Подих надії нації», «Спілка інвалідів війни та ветеранів АТО Хмельниччини» та «Національний корпус Хмельниччини». Про це повідомляє кореспондентка Суспільного мовника Анастасія Збродова. За її словами, перший заступник голови Хмельницької обласної ради Неоніла Андрійчук каже, відповідно до регламенту сесії можуть скликати за підписом 29 депутатів. Наразі їх збір триває, проводиться організаційно-підготовча робота до проведення позачергової сесії. Депутатів дзвонюють та визначають можливу дату її проведення наступного тижня. Потрібно отримати кворум, а це мінімум 43 депутати з 83, щоб сесія відбулася і було рішення більшості голосів. Всі питання депутати одностайно підтримують, додає Неоніла Андрійчук. Наша кореспондентка передає, що наразі частина протестувальників залишилася чекати в приміщенні обласної ради відповідь стосовно конкретної дати проведення позачергової сесії обласної ради. 20 працівників державного підприємства «Дослідне господарство Проскурівська» Миронівського інституту пшениці імені Василя Ремесла Національної академії аграрних наук України сьогодні приїхали в Хмельницький на судове засідання Господарського суду області у якості сторони відповідача у справі позову на Проскурівку товариства з обмеженою відповідальністю «Аграрна компанія «Самобранка». Нагадаю, ТОВ позивається стосовно боргів. Працівники Проскурівські кажуть, жодних боргів підприємство немає. Перед судовим засіданням вони влаштували мітинг з вимогою скасувати неіснуючі борги. Про таку фірму, як «Самобранка», ми почули перший раз, коли нам пред'явили це в суді оцей борг. І зараз хочуть стягнути з вас ті кошти. Теперішній директор Проскурівський Євгеній Добрянський каже, чекають рішення суду на користь їхнього дослідного підприємства. Законного рішення. Сьогодні ми хочемо почути правомірне законне рішення по поводу державного підприємства. Надія Кнець, голова профспілки захисту підприємництва області, каже, працівники дослідного господарства Проскурівка звернулися до неї з проханням допомогти захистити підприємство. Попередній директор заключив незаконний договір з тою фірмою, передали їм ще в позаминулому році на зберігання 5 тисяч тонн зерна. Ні грошей немає, ні зерна немає, ми ще з'їли. 5 тисяч тонн зерна. От. Потім бачать, що нічого не можуть з цими підприємствами діяти, землі закупити не можуть, бо це державна земля. Значить, наклали арешт на врожай і приїхали влітку збирати замість власників, почали збирати, хотіли збирати врожай. Люди піднялися, стали просто стіною, лягли на землю, поклали трактори, поперек дороги не пустили їх, визвали поліцію, відстояли. Але після цього «Самобранка» подає їх на суд про накладення арешту. Після сьогоднішнього судового засідання суддя Валентина Кочергіна винесла рішення перенести засідання на 2 тижні. Адвокати товариства з обмеженою відповідальністю аграрна компанія «Самобранка» від коментарів утрималися. Адвокат Проскурівки Олександр Кримчак повідомив, подали клопотання до суду про зупинення провадження у зв'язку з відкритим кримінальним провадженням за статтею 358 «Підробка документів». Зі сторони позивача постійно подаються нові клопотання, з'ясовуються нові обставини справи. Нами буде готуватися також додатково матеріали до суду, оскільки були подані додаткові клопотання. І будемо дивитися далі по розвитку справи, як буде відбуватися подальше судове засідання. Уперше в Хмельницькому представлена міжнародна виставка світлин «Театр в фотооб'єктиві». Роботи експонуються у фойє Хмельницького Муздрамтеатру імені Старицького. До обласного центру фотовиставку з Мінська привіз член Національної спілки фотохудожників України Сергій Аніськов. Каже, на виставці представлені 35 світлин з цьогорічного конкурсу. Ми знаємо, що воно експонувалось в Україні тільки в Одесі і в Білорусі, в Мінську. Далі ми будемо комусь передавати, хто буде приймати. Я думаю, що це буде Літва. В цьому конкурсі, крім театрального портрету,
експериментальне фото, а представлені ще архівні фото, коли йде дослідження. Ми в архіві знайшли світлини, встановили, яка це вистава, які це актери, і була робота, щоб її реконструвати, ну, привести до певного виставкового вигляду. І журі, це міжнародне, вона визначила, що вона має сенс, і ці ще світлини будуть їздити по Європі. Сергій Аніськов додає, привезли також світлини з попередньої міжнародної фотовиставки 2018 року. Наразі ведуть перемовини, де їх розмістити. Свій голос за кращу фотороботу у номінації «Приз глядацьких симпатій» можна віддати до 12 жовтня. Про це розповів директор закладу Віталій Савін. За його словами, саме до того часу у музеї студії фотомистецтва діятиме 15-та ювілейна фотовиставка робіт «Хмельницький крізь об'єктив». На ній представлені 52 світлини 33 авторів. 17 жовтня на відкритті наступної фотовиставки ми оголосимо ще одну номінацію конкурсу – це «Приз глядацьких симпатій». Кожен відвідувач нашого музею зможе на протязі експонування виставки проголосувати за автора, який йому сподобається, і вже 17 числа на відкритті наступної фотовиставки автор, який набрав найбільше голосів, отримає цінний подарунок, ну і кубок глядацьких симпатій. Нагадаю, 15-та ювілейна виставка фоторобіт в рамках конкурсу «Хмельницький крізь об'єктив» почала діяти з 26 вересня у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Тоді обрали переможців у трьох номінаціях та на кубок міського голови. Понад сотня військових змагається на третьому чемпіонаті з боксу сухопутних військ Збройних сил України у Хмельницькому. Це військовослужбовці строкової служби, контрактники та офіцери, 90% яких мають бойовий досвід участі в ООС та АТО. Вік спортсменів від 19 до 35 років, повідомляє організатор спортивного заходу, начальник з фізичної підготовки і спорту сухопутних військ, підполковник Владислав Суспо. З його слів, учасники поділені на три групи – оперативні командування і навчальні центри, вищі військові навчальні заклади та частини безпосереднього підпорядкування сухопутних військ Збройних сил України. Сьогодні третій заключний день змагань, відбуваються фінальні бої. Перші номери в 8 вагових категоріях увійдуть до складу збірної сухопутних військ та виступатимуть в чемпіонаті Збройних сил України в кінці листопада у Львові, додає Владислав Суспо. Більше новин дивіться в наших випусках о 17, 19 та о 20.30. До побачення!